Вони ризикували життям та здоров'ям заради порятунку планети від ядерної катастрофи. 14 грудня в Україні – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Через пекло Чорнобиля пройшло понад чверть мільйона українців. Пожежники, правоохоронці, медики, військовослужбовці та ще чимало представників мирних професій. Ліквідовувати наслідки техногенної катастрофи довелось і сотням вінничан. Серед них і Олександр Лучков. У зоні ліквідації 26-річний юнак-офіцер перебував 40 днів. Наслідки вбивчої радіації чоловік відчуває і через багато років. Бачиш людину, в якої йде кров вухами і носом. Це факт того, що вже йде, ну, велика степінь зараження організму радіацією. Це те, що ти не ощущаєш на собі. Двоє загиблих через аварію на залізничних коліях. У селі Степанівка Гайсинського району водій легковика виїхав на заборонений сигнал світлофора на залізничний переїзд і зіткнувся з пасажирським потягом. Авто відкинуло у кювет. Водій загинув на місці, пасажирку ж затисло в салоні. Її деблокували бійці ДСНС та передали швидкій. Проте врятувати жінку не вдалося. Понад 7 годин поспіль ворог тероризував південні регіони кількома хвилями дронових атак. Силам ППО вдалося знищити 41 шахед. В основному Одеська область, Миколаївська, Херсонська область, а також Запорізька, кілька ударних ППО було знищено. На жаль, є ушкодження, такі як ми бачили на Київщині минулі дні. Звичайно, робота протиповітряної оборони відбувається успішно, але уламки, зрештою, завжди падають на землю. Понад десяток будівель пошкоджено в Одесі через падіння уламків. Відомо про 11 поранених мирних мешканців, серед яких 3 дитини. Рятувальники оперативно загасили пожежі та розгорнули пункт обігріву. Від падіння уламків пошкоджено склади 2 зерносховищ на Одещині. На Херсонщині ворог завдав ракетний удар із ЗРК С-300 по Миролюбівці, де зруйновано приватний будинок, гараж та господарські споруди. Під завалами загинула літня жінка. Пошкоджено навчальний заклад та амбулаторію. Сильніше все сипеться, наче трохи попривалювало. Тут свекруха і свекор, чоловік і дитина. Російська армія покривала снарядами і Херсон. З ночі й до ранку гатили по житлових кварталах міста. Щоб бахнуло сильно. Іскри полетіли. Спочатку там прильот був, потім сюди. Обстрілами пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Медична допомога знадобилася 80-річній жінці. Там квартира вигоріла, пожежники приїхали, потушили. 5 безпілотних комплексів та 35 FPV-дронів передали з Вінниці бойовій бригаді ЗСУ. Це те, що найбільш затребуване на фронті. Забезпечили й теплом військових. 20 тисяч хімічних грілок, устілок в ноги нашим бійцям. Там зараз, повірте, холодно і неприємно, і це також дуже суттєва штука. Штука хороша, я вожу сам з собою, тому що навіть одну добу довелось провести в сугробі, поки витягнули машину. Це вже не перша допомога, якою Вінницька громада спільно з депутатським корпусом міськради забезпечують військових. За підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу системно відслідковують запити з фронту. Багато задовільнили цих запитів. Якраз ми, якщо ми говоримо про цю військову частину, це, мабуть, найбільш об'єм на даний момент цієї допомоги. Хоча ми і до того неодноразово допомагали нашій цій частині. Це якраз елемент навіть не демонстрації тої згуртованості територіальної громади, депутатського корпусу, працівників різних працівників комунальних підприємств щодо допомоги нашим героям, які бородять країною. До виконання бойових завдань підготували і цю автівку. Працівники муніципальної варти придбали і відремонтували її, аби служила захисникам на фронті. Автомобіль повноприводний,
і на повному бойовому ходу. Наразі ми також повторно збираємо кошти, хочемо придбати ще автомобіль, якби плануємо це робити систематично. Зібрали і теплі речі, шкарпетки та килимки для сидіння. Це врятує від холоду в окопах та бліндажах. Вантаж відправили на передову, там його вже чекають. Десятиповерхівку на вулиці Привокзальній почали зводити влітку минулого року за програмою «Муніципальне житло». Розрахований дім на 161 квартиру. 25 квартир виділено з загальної кількості для учасників бойових дій. На другому місці у нас освітяни та медики – 10 квартир. Також 15 квартир у нас виділено для інших категорій, а це молоді сім'ї, багатодітні сім'ї, учасники не російсько-української війни, особи з інвалідністю 2-3 груп, ветерани праці. Крім того, виділено у нас тут декілька категорій, які соціально незахищені верства населення. Якщо учасник бойових дій загинув, 4 квартири сім'я мала право отримати. Підключили воду, кіловати. Буде встановлена електрична система опалення. Паралельно зводять зовнішні стіни, ліфтові та сходові перекриття. Весь бетон гріється, тому що в таку погоду треба місяць, щоб стояла опалубка, не розбиралася. Так як ми його прогріваємо, то ми допускаємо там 3 неділі з переопиранням, що ми знімаємо опалубку. І вийшли на типовий етаж. Після зведуть міжкімнатні перегородки, встановлять енергозберігаючі вікна. Матимуть мешканці муніципальної висотки і паркінг на 76 місць. Там облаштують укриття. Нагадаємо, за 14 років муніципальною програмою скористались в громаді щонайменше 1000 сімей. 11 будинків вже здали в експлуатацію. Програма дає унікальну можливість для вінничан отримати сучасні і комфортні квартири. Роботи не зупиняються попри повномасштабну війну. Вінничанка Слава Мірова понад 10 років професійно займається спортом. Каже, саме біг допоміг їй розібратися у собі та досягти висот. Кожного разу, коли я приходила на кардіо, я казала, всесвіт, я роблю це кардіо для того, щоб підготуватися до змагань, зайняти призове місце і вигадати, яким чином найкращим для мене я зможу бути корисна світу і щоб мені верталося це в матеріальному еквіваленті, бо мій чоловік мене лишив з нульом. Вийшло налагодити власне життя, взялася допомагати іншим. Запустила спортивно-психологічний проект про спасіння душі за допомогою фізичних навантажень. За словами тренерки, найбільша кількість проблем у людей виникає через низьку самооцінку. Тож учасниці онлайн-кардіомарафону дають слово, що 45 днів будуть бігати і пропрацьовувати те, що заважає досягати цілей. В чаті кардіомарафону з нами постійно працює психолог, працює НЛПР, працює коуч-наставник, який допомагає позбутися тих блоків всередині голови, які заважають прийти до цієї цілі. Переваги такого марафону відчула на собі Ніна Марчук. Внутрішня віра у себе, яка з'являється під час марафону, вона проявляється у зовнішньому світі. Зовнішній світ починає вірити у тебе і починає давати тобі можливості для того, щоб ти втілювала свої плани, свої цілі у життя. З'явились позитивні результати в професійній сфері. Тобто мені запропонували працювати в великій, хорошій команді. У планах фітнес-тренерки поширювати подібні заходи для підлітків. Підліткам треба підсвітити індивідуальність, щоб краще їх провести через період перехідного віку. Слава Мірова каже, наступний кардіомарафон стартує 3 січня. Можуть принести додому продукти та відвезти у потрібну установу. У Вінниці для людей із вадами зору доступна безкоштовна послуга супроводу. Нею користуються 85 людей. В основному це старші люди. Молодих не так багато, то у них і аптека буває, і магазин, зняття готівки. Потім вчора в газконтору їздили. Замовити послугу можуть жителі громади з інвалідністю по зору 1-ї групи. Треба зателефонувати до Вінницького терцентру та погодити візит.
222 сонячні панелі встановило ще одне вінницьке підприємство, аби заощаджувати на електроенергії. Користуватися станцією почали лише у вересні. Результатами задоволені. Періоди активного сонця компенсуються приблизно до 90% генерації. Звичайно, взимку набагато менше. Ми готові були до цього, що в зимні періоди нам цієї електроенергії явно не буде не вистачати, але зато в літні ми зможемо практично повністю в світлу пору доби перекрити своє споживання. На встановлення сонячних панелей автотранспортне підприємство витратило щонайбільше 2,5 мільйони гривень. Сподіваються на компенсацію витрат. У нас вже пройшло 9 суб'єктів господарювання, які отримали компенсацію за відновлення джерела енергії встановлення. Я нагадаю, що положенням про компенсацію передбачено, що у випадку, якщо люди встановили, то на обладнання і роботи ми маємо право компенсовувати до 30% понесених витрат. До уваги жителів міста Вінниці, Вінницького та Хмельницького районів. У четвер, 14 грудня, на Писарівському родовищі гранітів буде проведено вибух з метою подрібнення скальних порід. Для попередження населення підприємство використає наступні звукові сигнали. Один довгий тривалістю 2 хвилини перед початком заряджання, 2 довгих по 2 хвилини перед вибухом, 3 коротких по 30 секунд після завершення вибухових робіт. Місцевих просять зберігати спокій у разі почутих вибухів.